У Миколаївського аеропорту є перспективи повноцінної роботи. І головне – є цікавість у його відновленні, заявив миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. Є група інвесторів, яких можна вважати вже не потенціальними, а реальними. Причому інвестори прийшли не з порожніми руками. Міська влада отримала конкретні пропозиції, а інвестори, які прийшли з ними, попередньою роботою довели, що вони вміють працювати. Перший бізнес-план вже розроблений, от він у мене в руках. На следующей неделе, максимум через неделю, сюда приедет инвестор, имеющий большой опыт возрождения, реконструкции и оживления аэропорта. В том числе делали аэропорт «Жуляни». Сьогодні аеропорт – обласне комунальне підприємство. Втім, обласної ради немає ресурсів і можливості налагодити його роботу і вивести підприємство із глибокої системної кризи. В той же час область готова передати повітряні ворота Миколаївщини обласному центру. Причому не як підприємство з купою боргів, а як цілісний майновий комплекс. І без копійки боргу. На цьому міський голова наголосив окремо. В цьому випадку, відробив все з робочою групою, спеціалістами і так далі, город вполне в состоянии взять на себя создание нового коммунального предприятия, и эта работа уже ведется. Аеропорт очікує комплексна реконструкція, розповів Юрій Гранатуров. Інвестори планують побудувати транспортно-логістичний центр, реконструювати аеровокзал, створити цех бортового харчування і взагалі перетворити аеропорт на сучасний транспортний комплекс. Очень большой интерес и очень большие перспективы по грузовым перевозкам. І началу пасажирських рейсів. Програма розвитку аеропорту розроблятиметься до 2030 року. Втім, це не означає, що для його вводу в експлуатацію потрібні роки, наголосив міський голова. Аеропорт може бути запущений вже в маї-июні наступного року. Уже повноцінно. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.